Учора, значить, Смілянський РЕМ від'єднав Смілянське комунальне підприємство КП «Водгео» від електропостачання. Тим самим комунальне підприємство перестало постачати воду і приймати стоки. В місті вечором за ініціативи міського голови був зібраний штаб по надзвичайних ситуаціях та техногенній безпеки. Обговорювалися питання і вирішувалися варіанти виходу з даної ситуації. Буквально вчора ми телефонними розмовами зв'язувалися з керівництвом області, де намагалися знайти підтримку у вирішенні цього найболішого питання. Але тільки сьогодні, після того, як комісія попрацювала і був напечатаний протокол, був напечатаний лист на ім'я президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, голови національної безпеки і оборони, міністра внутрішніх справ та їхніх регіональних представництв Черкаської області і також голові Черкаської обласної державної адміністрації на чолі Черкаської обласної ради, тільки сьогодні за ініціативи депутатського корпусу Романа Хоменка, Юрія Крадзинського, члена виконкому Олега Трушкевича, була на зустріч із заступником губернатора Сергієм Овчаренком. Мною була ініційована поїздка по питанню, яке виникло в місті Сміла з відсутністю водопостачання, до заступника голови ОДА Овчаренка Сергія. Ми домовились з ним про зустріч, на яку ми вирушили буквально після наради в Смілі. Були запрошені представники РЕМу, ми сіли за круглий стіл, вдалося досягти домовленості по відновленню водопостачання міста до вечора. Напрацювали дорожню карту, що треба зробити з приводу підписання там гарантії оплати за електроенергію, винайдення цих коштів та реформації самого водоканалу як підприємства. Всі знають, що в підприємства є заборгованість, податкова заборгованість і заборгованість за електроенергію. Сума значно велика, і треба розуміти, що водоканал в тому стані, в якому він є зараз, він існувати просто не має можливості. Тому треба буде певним чином прийняти політичне рішення про те, про напрямок розвитку водоканалу, чи це є санація, чи це є нове підприємство, чи це є оренда, якщо ми самі не можемо налагодити менеджмент свого підприємства. Тому це питання найближчим часом буде винесене на розгляд депутатських комісій, груп, фракцій і, відповідно, сесії, для того, щоб було розуміння і у нас, як міської влади, і у Обленерго, куди ми рухаємося з приводу водоканалу. Лист буде завезений до Обленерго завтра до 5-ї години вечора, водопостачання буде відновлено до 5-ї години вечора сьогодні. Тому вважаю поїздку конструктивною. Хочеться подякувати Сергію Овчаренко за організацію зустрічі, заступнику голови ОДА, і також присутнім голові правління Обленерго та комерційному директору, які прониклися ситуацією і з певним розумінням ставляться до того, що виникло на сьогоднішній день. Домовленості були, що за 2-3 неділі буде по різниці в тарифі буде погашена заборгованість перед ПАТ Черкасового обленерго. На даний час це все залишилось тільки в обіцянках. Тобто вирішення даного питання підприємством КП «Водгео» не було проведено. Так як вже була надана 3 рази безповоротна допомога, а на даний час борг росте. Так як на 1 січня був борг 4 мільйони 200, на сьогоднішній день борг становить 5 мільйонів 500-250 гривень. Тобто борг зріс ще на 1 мільйон. І керівництво КП «Водгео» не бачить шляхів вирішення, погашення цього боргу. Не так даже боргу, як даже поточної проплати. Тобто вони беруть електроенергію, але їхніх коштів за взяту електроенергію не вистачає за те, щоб проплатити дані затрати. Були перебої з водою. Я хочу заявити, що це не ніякі, як ходять тут слухи, якісь політичні вирішення питань. Це питання чисто фінансове. Вже на протязі півроку ми, півроку ми так плотно цим займаємося, але борг по КП «Водгео» не гаситься. Звісно, ви знаєте, що персонал ПАТ «Черкасиобленерго» в недавньому не було в нас зарплати. А не було зарплати також за боргу нам підприємства «Азот». В нас тепер водоканал по Смілі, самий великий боржник. Не будемо ми платити в ринок, ринок не буде нам виділяти кошти. Звісно, ми опять є загроза за те, що люди в нас не будуть заробляти зарплату, свою зароблену.
Ну, енергетика, ви знаєте, це стратегічний об'єкт, і треба, щоб підготувати енергетику, ну, як мінімум, треба це рік, щоб був який-не-який електрик. Тому так було прийнято рішення, щоб для вирішення питання були попередження КП «ОТГЕО» і відключені. На даний момент вирішення такого питання теж нема. Ми подали напругу на водоканал, щоб люди були з водою. Але необхідне вирішення смілянських депутатів, місцевої влади, в питанні погашення заборгованості і проплати КП «ОТГЕО» за спожиту електроенергію. Депутатам необхідно прийняти якесь вольове рішення про вирішення цього питання. Інакше це буде тягнути за собою, опять же, те саме дії по відключенню цих водоканалів. На даний час дадуть графіки погашення заборгованості, і тоді ми будемо бачити. Якщо вони будуть реальні, ну я ще раз підкреслюю, що основним вимогою це погашення поточної заборгованості. Тому що нам треба закупати електроенергію в енергоринку, від цього залежить наша зарплата. Тобто наша зарплата, і так само ж ми йдемо в зиму. Ви ж розумієте, що раз, якщо б енергетика працювала, треба, щоб були якісь засоби захисту, треба, щоб були якісь провода, якісь матеріали, для того, щоб ми перейшли осінньо-зимовий період. Якщо не буде проплати, не буде змоги платити в енергоринок, ну, відповідно, ми не зможемо виконувати свої зобов'язання по забезпеченню безперебійного живлення споживачів міста Сміли.